Ну що ж, буду я встановлювати оптичний приціл Vector Optics Continental на свою R15 на заміну загоннику 1.8. Як бачите, моноблок від української фірми Davica. Є кілька бульбашкових рівнів. Я спробую показати, як їх виставити. Приблизно я вже виставив на рівень саму гвинтівку, але треба на неї поставити один з рівнів, щоб виставити саму гвинтівку рівно, потім поставити моноблок, в моноблок поставити приціл і вже в самому моноблоці вирівняти сам приціл теж по рівню, щоб вони відповідали, що на гвинтівці, що на самому прицілі бульбашкові рівні повинні бути однаково показувати рівень. Не знаю, скоріш за все, не буду я все дуже так подібно показувати, я просто деякі операції буду робити, а потім вам пояснювати, що я зробив і як робив. Тому що, ну, незручно просто, по-перше, з телефона показувати, ну, а по-друге, це буде дуже довго. Як бачите, демонтував я вже Vortex загонник 1.8 і 545 задній цілик. Приблизно я встановив моноблок від Davica. Як бачите, він всередині полегшений, з винесом. Приблизно в цьому місці, можливо, буде стояти, тому що треба виставити, як буде стояти приціл. Тобто тут, де в нього зона керування самим прицілом, приблизно треба вибрати, де будуть самі, можна сказати, кільця моноблоку. Приблизно так. І треба дивитись, де буде задній окуляр, щоб було зручно і відповідало аереліфу. Ну, винос тут такий, що можна ще двигати. Як бачите, оця нижня кромка та скошена, а ця верхня, вона стає, в принципі, весь цей моноблок, винос його стає по планці Пікатіні. Тобто його можна ставити майже сюди, і він буде, як я розказував, іти по планці самої цівки. А тримається він все одно в цьому місці. Так що тут місця ззаду може лишитись для того, щоб встановити назад 545 цілик. І ось сюди, наприклад, можна буде встановити бульбашковий рівень для стрільби. Тобто, коли вже стрілок цілиться, він може виставити і гвинтівку правильно, а другий, наприклад, ось такий бульбашковий буде вже на прицілі виставлено. Це коли вже приціл стане повністю на моноблок, все буде затиснуто як треба, все буде виставлено, тоді можна вже виставити цей. І по двом цим рівням вже починати тоді пристрілку. Поки що я виставляю зараз саму гвинтівку. Я, мабуть, і поставлю зразу ж приціл у моноблок. Я трошки прихоплю це все на болти. От, і потім вже буду рівні виставляти гвинтівки і рівень самого прицілу. Спробую показати вам. Хочу звернути вашу увагу знову на моноблок від компанії Davica. По-перше, він з нульовим МОА йде, тобто немає тут нахилу під трубу прицілу. Ну, це R15, це не на 1.5 кілометра стріляти, що там 20 МОА треба, плюс в самому прицілі поправки, хоча в цьому прицілі доволі великі поправки, 30 МОА майже, чи дійсно 30 по вертикалі, 25 чи 20, здається, по горизонталі. Ну, це я на повному огляді скажу. В самому прицілі є прицілі в моноблоці всередині є такі проточки, як і у відповідних частинах верхніх. Це для того, щоб труба прицілу не ковзала всередині при пострілах, при віддачі. Тому зроблено таким чином. Дивіться, я приблизно виставив уже бульбашковий рівень. Ну, наскільки це можливо точно от в такому варіанті, в домашньому, але попередньо, я забув на самому початку сказати, що це попередньо поки що все виставляється, можливо, потім поправки можуть бути. І потім треба буде виставити сам приціл, щоб у ньому теж бульбашка була от таким чином посередині.
Тобто гвинтівка стоїть з бульбашкою посередині, і сам приціл поставити. Ми приймаємо за дефолтне те, що верх кришки у цього приціла виробником виготовлено так, що коли встановлюється бульбашковий рівень, то він стоїть абсолютно горизонтально, тобто горизонтальна сітка, вертикальна лінія на сітці, що все у нас ідеально виконано. Приймаємо поки що за дане, тому монтуємо приціл відповідно в моноблок. І потім уже потихеньку затискаємо. Я тут трошки притис, я сильно не затягував навіть. Поки що так притис, щоб виставити приціл і приблизно подивитись, тому що приціл, можливо, доведеться ще совати всередині моноблока, можливо, і сам моноблок двигати, щоб мені виставити відстань до ока. Бо я так приблизно дивився, ну тут від 4 крат починається, то доволі великий треба відстань, щоб була до самого окуляру прицілу. Ось приблизно так. Також треба не забувати про ці щілини, коли затягується половинки кілець. Бажано, щоб вони однаково прилягали. Ну і бажано мати якийсь динамометричний інструмент, яким затягувати всі гвинти з певним моментом. Але так як ми робимо це в домашніх умовах, то ключ бажано не отак затискати, а цим боком. Тобто ви коли тягнете, у вас зусилля на короткому плечі буде менше. І ви сильно не перетягнете все одно. Тому, так скажемо, на коліні можна це робити. Зараз я наживлюю все інше і приблизно виставляю, як воно є. Тут, до речі, трошки є невеличкий виступ цього гвинта. Але тут ширша ця частина і по ідеї, коли вона стоїть, то воно не повинно торкатись. І, тобто вже майже нормально виставлений рівень. Ну, трошки я ще підправлю, бо одною рукою незручно просто. Але вже виглядає просто бомбічно. Ну, як бачите, я вже регулятор поставив. Це мені в подарунок, виявляється, його поклали. Я так і думав, що в комплекті з прицілом його нема. А тут зміна швидкої кратності. Важіль у мене тепер є, не треба ламати голову і десь бігати його шукати. Ну, ось так приблизно все це виглядає. Давайте подивимось. Бульбашка на бульбашка, не бульбашка. Сфокусуйся на бульбашці. Так. Бульбашка на гвинтівці. Бульбашку виставив, ну, майже рівно на прицілі, і ця тут теж стоїть приблизно ось так. Тобто це просто встановлено, а ці вже прихоплені. І зараз можна затискати вже гвинти з моментом затягувати, і, в принципі, буде якось так виглядати. Просто шикарний об'єктив. Бачите, якби тут була планка Пікатіні, вона була б майже під самий приціл. А тут завдяки такій цівці, причому вона овальна в своєму розрізі, так би мовити, доволі висока. Але один рівень іде з апером і проходить далі. Тому виходить десь ось так. От. Таким чином, єдине, що все-таки рівні трошки стирчать, але це вже будемо потім дивитися, що до чого, як, чи воно заважає, чи ні, бо стирчачим рівнем я його просто в кейс не покладу, цю гвинтівку. Я взагалі вже не впевнений, що я зможу з таким прицілом її тепер покласти в кейс, а кожного разу знімати, ну, сенсу нема.
А ще коли стане сюди бленда, а такої довжини взагалі буде здоровенний приціл, але думаю, буде виглядати дуже, дуже потрясно. Ну, ось і все встановлено. Поки що трошки все-таки приблизно. І, на жаль, я вам зараз не зможу показати, що там по сітці. Не буде нічого видно зараз, бачите? От. Тому я спробую якось показати це окремо і в день. Також поставив бленду. Дивіться, як виглядає гвинтівка взагалі. От. І залишилось місце для встановлення назад бокового цілика. Я сподіваюся, що тут не буде край важіля чіпляти зміни кратності. Повністю 180 градусів проходить 24-4. Доволі плавно йде, що не може не радувати. І якість обробки для Китаю, чесно кажучи, я не чекав, що Vector Optics може робити такі класні речі. Ну і дивіться, як виглядає від українського виробника моноблок з виносом під важкі приціли. Нагадую, компанія Davica з Харкова. Дуже дякую їхньому директору за надану можливість протестувати цю штуку. Виглядає просто, просто чудово. Це, звичайно, не єдиний метод встановлення оптичного прицілу на зброю. Є купа інших варіантів. Можна, наприклад, гвинтівку затиснути в кого є в станок для пристрілки чи в лещата десь на вулиці. Вивісити, наприклад, відвіз, ну як, для будівництва, знаєте, відвіси є такі з вагою внизу. От, і по ньому виставити, коли у вас вже затиснута в лещати гвинтівка. Теж є такі невеличкі рівні бульбашкові для будівництва. Ними можна виставити і так горизонталь, і в поперек виставити, щоб рівно гвинтівка стояла, чи будь-яка інша зброя. В лещата виставити, і потім вже виставляти сам приціл, встановити моноблок, в нього вкласти приціл. І по відвісу, тобто по нитці з важелем внизу, ну, крутити вже приціл, виставляти його центр. Я спробую, можливо, якось це показати на відео, там окремо, може, візьмемо якусь нитку і побачимо, чи правильно я виставив отаким методом на коліні. До речі, бо гвинтівка не зовсім тут горизонтально стоїть, але це не страшно, головне, щоб вона впоперек по рівню стояла. І побачимо, що буде. Сподіваюся, що найближчими днями здоров'я дозволить все-таки поїхати, спробувати стрільнути кілька разів, попередню пристрілку приціла зробити, і я побачу, що далі буде. Ну, бокові прицільні, то ще треба думати, що робити, тому що дуже далеко вони все-таки стоять. Один від одного мені не дуже зручно. А з тим будемо дивитись. Ну, і знову ж таки, вже рукою тут не обхопиш. Коли стоїть бленда, то рукою взятись тут не вийде. Доведеться, мабуть, знімати, і лишиться просто гвинтівка на сошках, тому що, ну, просто вже вона буде під тактику не дуже годитись. Це вже буде чисто така, навіть вже не марксменовська, це, ну, вона доволі важка для марксменовської гвинтівки, чесно кажучи. От, і цей боковий не знаю, буду ставити чи ні. Ось сюди він може бути поставлений, або сюди. Наприклад, ця планка Пікатіні. Що її ставити, ну, не знаю. Можна, до речі, ось зверху поставити і на неї, де він, і виставити ось цей ось рівень. Або поставити сюди під 45 коліматор. А вниз можна чи не можна? Ну, хіба що збоку. От. Я думаю, що у Давіки є і бокові кронштейни, щоб нижче, наприклад, поставити коліматор і зняти оці, тобто не встановлювати механіку, хоча саму електроніку я б не лишав. Все-таки механіка такий самий кращий бакап, як на мене. На цьому все. Сподіваюсь, що більш-менш вам хоча б було
корисне це відео. Кому сподобалось, можете палець поставити. Ну і все інше традиційно. Підписуйтесь, діліться посиланнями на відео на канал. Ну а хто хоче мене підтримати, посилання на картки, на що там, PayPal є в описі під відео. Ну а хто хоче стати спонсором, постійно мене кожен місяць підтримувати, можете стати спонсором тут на YouTube або підписатись на мій Patreon. Дякую за увагу. Всім щасливо. Україна переможе. Бувайте. Все чудово, нічого не затирає. Так що все класно.